Що можуть робити майже 200 майстрів кікбоксингу, муайтаю, бойового самбо, панкратіону та інших спортивних єдиноборств просто неба у цій жовтневій порі? Звісно ж, з'ясовувати, хто з них найсильніший. Чим вони, власне, і займалися в рамках чемпіонату України, на якому побувала наша знімальна група. Удари летіли назустріч, китки змінювалися задушливими прийомами. Іноді бажання було більше, ніж майстерності, втім все одно перемагав сильніший. Особливого шарму поєдинкам чемпіонату України з елітних боїв додавало освітлення арени. Більше схоже на дискотечну світломузику. По мірі наближення до фіналів температура повітря ставала все більш і більш холодною, але всередині рингу було дуже гаряче. У вирішальних поєдинках зійшлися лише ті, хто готовий був безкомпромісно йти до мети. Мені дуже хотілося виграти. Я дуже до цього довго готувався і я дуже-дуже цього хотів. Тобто бажання це якби допомогло дуже. Победа в этом турнире, это открывается. Финалисты все выходят за звание чемпиона мира по весовым категориям 75 кг, 8 кг и 90-95 и выше. Это за звание чемпионских поясов. Ким вони будуть поза рингом? Не під час змагань. Чи наготують бойові мистецтва професійних вуличних хуліганів? Запитали ми у чемпіона світу з кікбоксингу і інтерконтинентального чемпіона за версією IBF з боксу Олексія Трофимова. Это лучшие бойцы из Украины, которые приехали сюда. Они проводят соревнования, они проводят, как бы там, меряются силами. И в итоге и открытие, и закрытие всегда это гимн Украины. Это всегда патриотический момент. Это то, что в человеке закладывает национальные принципы. Это человек, который патриот своей страны, патриот своего края. Он никогда не будет тетушкой, он никогда не будет тем человеком, который будет покупаться за деньги. Потому что в нем есть та душа, в нем есть та частичка желания сделать страну лучше. Он гордится своей родиной. Тож соціальна відповідальність і високі спортивні досягнення – тренд нашого часу. Після чемпіонату України організатори планують провести в Києві і світову першість.